Закарпатські афганці мітингували в обласному центрі з вимогою відновити пільги ветеранам війни. Акція всеукраїнська. До влади висувають соціальні вимоги, зокрема щодо підвищення пенсій, які не були перераховані. Зранку учасники зібралися біля пам'ятника скорботній матері на православній набережній. Показати владі, що така категорія, як афганці, існує, і не можна нехтувати великою кількістю населення, яке колись в свої молоді роки дбало про державу, а держава тепер повністю лишає їх всіх прав. Роман Маляр – один із учасників акції. Має статус ветерана війни з 1987 року. 18-річним хлопцем проходив службу в Афганістані. Була одна операція батальйонна, де у нас загинули 10 товаришів. Це так передати важко. Тому це все, і тим більше, що це батальйон був український, який дислокувався в Ізяславі. І це всі наші земляки, українці, які там полягли. Ну, 10 чоловік за одну операцію. Це мені важко і тепер. У мене, навірно, голос трясеться. У Василя Гліби на очах померло двоє побратимів. Чоловік переконаний, держава має піклуватися про військових, які зараз захищають країну на східних рубежах. Натомість за останні роки пільги урізаються, а виплати скорочуються. За 4 роки вони врізали десь на 40%, то май мало. Розумієте, то дуже ощутимо на сьогоднішній день. От хотілося, щоб вони якось то повернули хоча б частично. З набережної колона з півсотні ветеранів рушила на Площу Народну. Свої вимоги озвучили обласній владі. Перше, прискорити розгляд проєкту та прийняття закону України про єдину державну систему моніторингу виробництва, постачання, транспортування, споживання та оплати за паливно-енергетичні ресурси і комунальні послуги. Друге, поновити у повному обсязі пільги для родин загиблих воїнів. Голова ОДА сказав, це питання розглянуть не раніше, ніж через місяць на черговій сесії облради 7 червня. Якщо вимоги не почують, афганці обіцяють нові протести, більш радикальні. Діана Фуско, Олександр Ледней, Сіріус Ньюс.